Як змінювався театр і що залишається на усі часи, знає народний артист України Віктор Гунькін. Сьогодні у нашій студії ось цей актор, який вже багато років підкорює серця глядачів на різні теми. Ми дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас, до нашої студії. Будемо говорити про театр і якраз напередодні свята такого важливого. Все ж театр змінюється. Яким він був, коли ви прийшли тільки туди працювати, і які зміни ви відчули на собі? Доброго дня. Я дуже радий, що знову з вами в цій студії. Відносно театру. Як люди міняються, як життя міняється, так міняється і театр. І театр змінюється на краще, тому що є нові перспективні автори, які дають п'єси для театру. Змінюються актори, їх думки змінюються, погляд на життя змінюється. І в цей саме час хотів би дуже подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають можливість нам працювати, репетирувати, грати вистави, займатися своєю улюбленою справою, дарувати людям радість. Тобто театр працює, він міняється, він змінюється і на краще змінюється. І сьогодні цей день, передсвятковий такий день, День театру, хотів би побажати всім людям, які зв'язані з театром, своєму театру, всім моїм колегам, керівництву театру, всьому драмікому побажати нових творчих злетів, нових вистав, нових перспектив, бачень, закордонних поїздок, оплесків, овацій, квітів. Взагалі, театр часто так складалося, що люди думали, ось кіно з'явилося, так важлива така епоха, кіноепоха, і якось думали, що може відійде, так, на другий план. Але ні, цього не сталося, театр завжди був актуальний. А можливо, через те, що це пряма мова, що це такий діалог, що це спілкування з глядачем. І це завжди звісно, так є. Звісно. Кіно – кіно, а театр – театр. Справа в тому, що якщо говорити про кухню кіно, то знімають епізодами, частинами, сьогодні одну частину, завтра іншу частину. А в театр приходять люди, де бачать от зараз, цієї хвилини, цієї миті, перетворення, бачать, як людина відображає і створює той чи інший образ. Вона і сміється, вона і плаче. І все це на очах у глядача. Тобто театр живий, живе і буде жити у всі віки, тому що театр – це інструмент для виховання глядача, для виховання нового покоління, молодого покоління. Без театру ніяк. І якщо є в місті театр і керівний склад області, міста гарно відносяться до театру, то є й культура. Тому що немає театру, немає культури. Є театр і є культура. Культура на вищому рівні, яка виховується з такого, з маличку. Якщо батьки приводять до театру, вони вже починають спілкуватися з маличку, з театром і з тими творами, які відбуваються на сцені. Пане Вікторе, вам багато ролей вдалося виконати, зіграти, і до кожної ролі ви дуже так ретельно підходите, відшуковуєте той саме ваш підхід, ваше бачення персонажу. Чи бувало таке, що от персонаж не йшов ніяк, що той персонаж, який вам треба було зіграти, не ваш, чи якось так ось? Які взагалі поштовхи були від вас, щоб зіграти саме того персонажа, який повинен був бути вже на виході? Я намагаюсь підходити до кожного образу своєрідно, ретельно, старанно, всі прикладаю вміння свої, які напрацьовані за майже 50 років служінню театру. Звісно, що є якісь такі моменти, коли дещось не розумієш, щось не йде, щось не лягає на душу. Але від ролей не можна відмовлятись, тому що актор повинен перебороти всі свої
якісь страхи, якісь побоювання, якісь невміння, і створити образ. Це заключається. Ми, знаєте, у нас кожен день екзамен. Скільки б ти не відслужив в театрі, скільки б ти не зіграв ролей, але кожного разу, коли я приходжу в театр на репетицію або на виставу, я відчуваю, що це в мене сьогодні буде певний екзамен. Екзамен, як ти будеш спілкуватися з глядачем, як глядач тебе сприйме, як би ти зробив так чи інак. Тобто ти продумуєш до мізансцени все, що відбувається в цей час на сцені. І мені здається, що я складаю екзамен. І не боюсь складати екзамен. Якщо я приходжу і у мене немає відчуття, що я складаю екзамен, мені здається, що я життя і цей день прожив марно. А який для вас найвдаліший був екзамен? Вдаліший? На протязі... Ну, з усіх екзаменів, які ви складали, який, на ваш погляд, вам вдався найкраще? Це тяжко відповісти. Справа в тому, що із 120 ролей тяжко згадати, який. Але мені здається, що вдалі в мене були вдалі. А з першого разу, коли я прийшов до театру, невдалий був чарівника в казиці. Чому невдалий? Ну, я не міг вступити з оркестром, не попадав в ноти, я хвилювався, я... Для мене це було страхіття вийти на сцену. Як це перший раз вийти на сцену? Ну, і ви ж побороли свій страх, так? Поборов. Скільки треба було вам пройти всього, щоб потім виходити на екзамени вже легко? Треба було 3 репетиції, 2 виходи на сцену уже без ляку. Ну, і потім пішло все. Скільки вам років було, коли ви зіграли чарівника? 21. І тепер вже після такого досвіду вже можна сказати, що цей чарівник – це вже таке, так? Це вже... Ні, я завжди боюсь. Завжди боюсь. Чому? Ну, в мене тремоло, в мене завжди хвилююсь перед виходом на сцену. От стою за кулісами, має бути вихід. Я хвилююсь, в мене щось на душі і так. А потім, як тільки я крок зробив на сцену, все відходить, страхи відходять, і починається така своєрідна магія між глядачем і сценою, між мною і глядачами. Чи бувало таке відчуття, що ось ви щось не договорили глядачеві, щось така якась недосказаність, і можна було би ще, наприклад, але вже час той вийшов, і наступного разу ви вже на це звертаєте більше уваги. У виставі мається на увазі? Так, чи... звичайно, у всій виставі, яка є з вашою участю. Ви маєте на увазі роль, текст? Ну так, так, так. Бували, бували. І частенько бували. Бувало так, що мені не скажуть якусь репліку, я не скажу. На мене ображалися, що я щось там не сказав, ну забув. Ну, буває таке в житті. Як... Вам не підказують? Ні, немає ні, суфлерів? Не підказують, ні. Справа в тому, що, знаєте, такий анекдот є відносно того, що, знаєте, такі гарні пігулки я купив для мізків, п'ю їх, так допомагає. Питають, а як називаються пігулки? Забув. Тобто, ну, все в житті буває. Людина так створена, що вона має можливість забути щось, щось не сказати. Але якщо партнер гарний на сцені, такий перевірений, чіткий, який знає повністю виставу, роль свою і партнера, то не дасть актор ну, лопухнуться перед глядачем і не дасть загинути актору на сцені. Він іде на виручку. І я декілька разів за все своє життя виручав, ну, багато разів. І мене виручали, так що все таке. Впевненість все ж повинна бути, так? Перед виходом на сцену вам треба бути впевненим, як от ви вважаєте, на 100%? От наскільки ви відчуваєте цю впевненість, коли виходите? Ну, якщо на 100%, це просто те, що потрібно. А якщо є, ну, бувають ж такі термінові вводи, де людина вивчила текст, прийшла там з партнерами, переговорила все-все, а потім вийшла на сцену,
дійсно, що їй тяжко, що вона ще дивиться, що вона ще дуже себе невільно, не розкуто почуває, то дійсно, що краще б на 100%. Ну так, звичайно. У вас оці капелюхи гарні такі, цікаві. Я не знаю, що це за ролі. Розкажіть, будь ласка, що то було і як ви перевтілювалися в них? Добре. Оце капелюх із вистави «Щоденник негідника». Я в цьому капелюсі граю Мамаєва. Оце такий, бачите, вінтажний якийсь такий капелюх зробила художник, головний художник Слана Югова, а разом з нею працював над цим капелюхом майстер своєї справи, майстер «Золоті руки» Ігор Рувінський, який створював. Ну, а ви там трошечки можете, да, зіграти щось нам? Чи це так не можна зробити? Ні, ну так, я не знаю, як це можна зіграти. Я можу показати, як я виглядав у цьому капелюсі. Бачите, я спеціально одів ще червону, щоб... Дуже так, щоб вам личить. Ви все змінюєте, так? Змінюєте все в своєму образі, коли вам потрібно грати. Ви дивитесь, які зморшки треба додати, так? Як посміхнутися, що зробити? Додавати не треба, в мене своє є. А відбавить не можна. Як говориться, кожному цвіточку свій час цвітіння. Тобто я не борюсь за те, що в мене більше морщин чи менше цих зморшок, яке вже є. Але якщо треба фатально домалювати ті зморшки, ми це робимо. І приклад, це на початку, наприкінці баба Пріся, 86 років. То треба домалювати. Ну, ви знаєте, я справді, коли дивилася ось цю виставу, бачила вас в ролі бабці, то я була шокована, тому що це насправді такий дуже влучний образ, вдалий. І вона схожа, в неї і розмова така схожа на тих бабусь, які розмовляли якраз в той час. І дуже багато того, що потрібно було би знати і вміти бабусі. Тобто багато людей виходили і взагалі казали, це як чоловік грає роль, та не може бути. І це, я думаю, так дуже така велика заслуга актора, коли він вміє показати, коли він знає, що потрібно, за що треба зачепити, за яку ниточку, за що чіпляєте. Мені треба багато було споглядати всього. Дивитися, як бабця якась ходить. І це ж образ такий збірний. Я збирав тих бабусів, ходив, де ходив, де бачив бабусів, то я не відходив, поки я щось не побачу нове в її рухі, в ході в її. А бабусі не казали, що це таке? Ні, ну я ж не так маньячно ходив за ними і дивився, споглядав. Ну так я споглядав, трошки пройду, трошки подивлюся, щось гляну, подивлюся. І взагалі от мене якесь переслідує таке, що мені треба або споглядати, або тренуватися. Коли тітоньку Чарлі грав каблук 12 сантиметрів, а мені треба було на столі танок танцювати, то мені треба було вчитися. Як треба бабусю цю, то треба було споглядати. І взагалі актор, він повинен слідкувати за людьми, тому що люди – це його матеріал, де він втілює потім на сцені ті образи, які він грає. Без цього ніяк не можна. Оце інший капелюшок. Це інший капелюшок. Це капелюшок теж Світлана Югова і Рувінський. Це із лісової пісні «Лісовика». Лісовик був, ага. Ну, тут можна. А у вас обличчя теж було відкрите? Ні. У мене тут, по-перше, була перука, тут борода красива така, вуси білі такі, лісовик. І він, коли побачив дочку свою, яка вона плаче сидить і схвильована, і він каже, доню, як тяжко ти караєшся за зраду. Кого ж я зрадила? Саму себе. Покинула високе верховіття і низько на дрібні стежки спустилась. До кого ти подібна? До служебки, зарібниці, що працею гіркою зуміла щастя ти не зберегти.
і так далі, так далі. Так, і ми вже зараз відчули отой турботливий погляд, отаке, знаєте, якесь хвилювання, переживання ваше, моментально перевтілюєтесь. Скільки вам треба було часу, щоб ви навчилися це робити швидко? Ну, знаєте, оперні співаки, щоб співати, вони там консерваторію 10 років вчаться, і не факт, що кожен із них там співає гарно. Я не знаю, я все життя, скільки живу, скільки я цим займаюся, в мене іншої професії нема, тому в мене часу дуже багато було, і я цим займаюся. Ви так сидите і собі хочете щось показати, дивитись в дзеркало, чи як це відбувається? Як ви себе можете налаштувати на той чи інший образ? Ні, мені треба партнер. З партнером треба. Партнер, очі партнера, ситуація, мізансцени, які на сцені, задача режисера. Без режисера, так, без вдало поставленої задачі, акторові важко буде впоратися з тим завданням, яке є. Звісно, що від режисера теж дуже багато залежить, тому що він ставить задачі, і я бачу тільки свій образ і себе в цій площині із партнерами. А режисер же ж далекоглядна людина, він же бачить концепцію всього твору, всієї вистави. Тобто в нього задача дуже складна. І хто займається режисурою, і хто вдало ставить ці вистави, то це талановиті люди. І я прихиляюсь перед гарними режисерами. Зараз взагалі глядачі багато чого вже бачили, і знають, і відчувають. І ось коли приходять люди до зали, то їм потрібно з самого початку, тільки двері вони відкрили, вже пірнути в ту виставу, вже відчути атмосферу. От що для цього треба робити, можливо, акторові, режисерам, та й взагалі постановникам усього дійства, яке буде? Щоб людина одразу відчула себе ось в іншій атмосфері, щоб вона, зайшовши, вже зрозуміла, я вже в іншому світі. Ну, справа в тому, що людина, коли потрапляє в театр, вже вона в іншому світі. Вона заходить в фойє, вона заходить до зали, де світло, де крісла, де куліса, де завіса театральна, де сцена. Уже вона потрапляє в інший світ. Потім дається музика, гасне світло, вже вона, людина попадає. А фойє, те, що ви бачили, то вона вже це атмосферний такий, атмосферна вистава, де він попадає, глядач, повністю. Багато рішень було зроблено, і зараз глядач все і ближче з актором. Тобто, ну, можна сказати, що ось так, в крок біля глядача, і ви вже поруч з ним. Тобто, раніше такого не було, така була якась віддаленість. Тобто, можна сказати, що цей крок був зроблений для того, щоб глядач все ж яскравіше відчував усе, щоб він просто поринув у атмосферу цю. Справа в тому, що коли глядач і актор разом, близько, відчувають подих, я відчуваю подих глядача, а глядач відчуває мій подих, ну, взагалі, це ж дуже хвилюючий момент. Але як акторові мені не можна спілкуватися, якщо це не встановлено режисером, мені спілкуватися з глядачами не можна. І тільки їх відчувати ментально, що вони тут присутні, і від того отримувати таку позитивну біоенергетику, яка... А як ви вважаєте, пане Вікторе, все ж ви той пройшли період, коли глядач був далі, і ось зараз, чи це стало кращим? Для мене завжди ближче до людей, мені завжди краще. Коли далеко, мені здається, що вони не бачать, вони не чують. А тут вони поряд, вони близькі, вони рідні, вони такі теплі. Я відчуваю, як вони плачуть, як відчуваю, як вони носами шмигають. І мені це від того... Ну, взагалі, коли ближче до людини, тим краще. Тому що я вам дуже дякую. Наша професія така, що треба ближче, ближче, ближче і давати якомога більше тепла, радості, добра, біоенергетики, естетики і навчати підростаюче покоління, любити театр, любити країну, любити сім'ю
і взагалі все, що відбувається, гарне в нашій країні. Тому театр вічний, і тому таким він і буде залишатися. Я дуже дякую вам. От народний тому. Артист України сьогодні був в нашій студії, Віктор Гунькін. Дякуємо, що прийшли і що ось так вболіваєте за те, щоб театр мав саме такі живі емоції. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.